А в регіонах тим часом готуються до опалювального сезону. Стало відомо, коли в будинках запоріжців з'явиться тепло. Про це доповів заступник міського голови Олексій Бордай під час звітування про роботу перед журналістами. Наскільки житловий фонд міста підготовлений до пуску тепла, дізнавалася наша Ольга Лебедєва. Сьогодні в Запоріжжі налічується 3600 житлових будинків, підключених до системи опалення. Всі вони готуються до опалювального сезону, старт якого планується 28 жовтня. Втім, частина будинків і досі не в належному стані. На сьогоднішній день ситуація наступна. Наше місто 100% підготовлено к отопительному сезону і дома заповнені. Компанія «Мрія» 100% підготовлена, дома заповнені. «Запорожжямсервіс» 94% домов готові і заповнені системи. Компанія «МДЛ» десь порядка 75% акти здані в теплосеть. Далі проходить ще перевірка тих домов, які інспекція ще не перевірила. В общем, по городу картина, значить, соціальна сфера – це больниці, садики, школи – 100%. Першими потеплішують батареї у садочках, лікарнях та інших соціальних об'єктах. Потім – у будинках. А от школи планують зекономити. Позаяк пуск опалення припадає на канікули. Тепло там увімкнуть перед поверненням дітей до навчання. Самі ж мешканці чекають на тепло, але бояться платіжок. І це не дивно. Тисячі запоріжців мають борги за опалення. Всьому виною його вартість. Конечно же, любому, да, человеку, который там, да, платит и там минимальную заработную плату получает, хочется, конечно, меньше. Но здесь должны быть, конечно же, городские власти, какой-то мониторинг проводить, все-таки доследжение и анализировать вот те доходы, вернее, те тарифы, которые из чего они складываются, скажем так. У інших проблеми з системами опалення в будинку. Еле теплые батареи, ну еле теплые. Я стараюсь там, допустим, что-то готовлю, щоб побольше покипіла вода, щоб потеплее було. А ще традиційно є скарги на так звані перетопи. Очень сильно топят, и открываешь окна, потому что, ну, в квартире очень жарко и, ну, как бы нет воздуха, чем дышать. Втім, все це буде згодом. Тариф поки не переглядали, тож платити будемо за тими ж цінами, що й минулого сезону. Поки що концерн МТМ звітує: готовий. Готовы все котельные к пуску газа и розжигу котлов. Номинации, документы все лежат в НАКе. Процент оплат у нас позволяет получить номинацию. У нас больше 90% оплат. Ну, понятно, что за счет того, что город, все горожане поддерживают концерн. Ця підтримка виражається у дотаціях з міського бюджету. Останню сесію також виділили кілька мільйонів на підтримку комунального підприємства. Проблема понятна, чому вона не є огромне неплатежне населення, і там вони під сотні мільйонів по городу йдуть, це по теплосеті. І вторая проблема, вона вже государственного рівня, як ви всі знаєте, є розщеплення, да, поступаючих денег від населення. 90% забирає НАК «Нафтогаз», і чуть менше 10 там остається, собственно, нашому концерну. Естественно, цих денег не вистачає, тому що тільки на зарплату, як розраховували наші економісти, треба 13% від суми поступлення. І цю різницю ми постійно компенсуємо. Тож, фактично, громада Запоріжжя сплачує борги тих, хто нехтує обов'язками платити. І робить це тому, що якщо концерн не буде вчасно розраховувати за газ з НАК «Нафтогаз», то останній може обмежити його постачання та поставити під загрозу опалювальний сезон в місті.